Правоохоронці розшукали двох чоловіків, які підпалили релейну шафу, що відповідає за роботу світлофорів на коліях. Оплату підозрювані отримували з криптогаманців, які зазвичай використовують російські спецслужби, розповів начальник управління карного розшуку Нацполіції області Михайло Шмиглик. Надійшло повідомлення від диспетчера Тернопільської дистанції сигналізації і зв'язку про загоряння релейної шафи поблизу залізничного переїзду в селі Шляхтинці. За словами Михайла Шмиглика, затримали двох жителів Кременеччини віком 20 і 17 років. Старший фігурант через один із месенджерів отримав замовлення від невстановленої особи на знищення залізничного обладнання, під час чого невідомий скинув йому координати релейної шафи, яку необхідно було підпалити. Дверцята релейної шафи хлопці зламали викрутками. Після цього облили легкозаймистою рідиною і підпалили комплекс сигнальної установки. Відігнули тут, просунули і десь її збили в той момент. Ну, вона зіскочила. Результати роботи підозрювані візняли на мобільний телефон і надіслали замовникові в месенджері. За це вони отримали 9 тисяч гривень, розповідає Михайло Шмиглик. За його словами, чоловікам слідчі оголосили підозри за умисний підпал майна та пошкодження шляхів сполучення. За це можуть ув'язнити до 10 років. Також правоохоронці вирішують питання про повідомлення підозри 20-річному затриманому за втягнення неповнолітнього у кримінальну діяльність. Обом вже обрали запобіжні заходи – старшому тримання під вартою, а молодшому – особисте зобов'язання. Тетяна Панченко, Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопільщина.